Вітаю! Ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». Останній дзвоник сьогодні відбудеться у 36 школах Тернополя з 9 години. 11 клас у місті закінчує 1239 школярів, розповіла начальник управління освіти і науки міської ради Ольга Похиляк. На Тернопільщині 9-11 класи закінчують 4571 школяр, розповіла начальник управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома. ₩45 000 на придбання соціального автомобіля зібрали на благодійному аукціоні, який відбувся у Тернополі. Учасникам аукціону пропонували понад 20 лотів, серед них картини тернопільських художників, сертифікати від місцевих ресторанів і медичних клінік. І головним лотом аукціону була вечеря з Василем Вірастюком. За словами організаторки аукціону Оксани Микуляк, на закупівлю соцавтомобіля потрібно ₩300 000. Ним будуть розвозити обіди для людей похилого віку. Для цього потрібно ₩300 000. На даний момент ми є на екваторі, ми зібрали ₩150 000. Для цього вже був задіяний один аукціон в місті Вінниця, де ми на аукціоні зібрали ₩60 000. А решту коштів просто люди, які небайдужі, які скинулися для того, щоб ми швидше добилися нашої цілі. Це є ідея Сергія Кічули спільно з отцем Андрієм із Карітасу. Вони просто бачили людей, які цього потребують, і зробили стартовий пробний автомобіль такий, і бачать, що працює, дарують радість, і вирішили продовжити і все ж таки купити. Їжу буде готувати Карітас, скупляти продукти можуть навіть звичайні тернополяни, вони матимуть можливість в супермаркетах Тернополя залишати якісь продукти, спеціально відведені для цього кошик. Перший проект «Соціальне таксі» для людей з інвалідністю у Тернополі запустили 24 квітня 2018 року. Його мета – покращити соціальне обслуговування осіб з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватись або пересуваються за допомогою візків. Послуги надаються у межах Тернополя, повідомив Юрій Кулик. За рік діяльності цим таксі здійснили більше 2000 виїздів. Ним обслуговують 80 людей. Соцтаксі – це соціальний проект Карітасу та волонтерського лідерського руху. Сьогодні патрульна поліція відпрацьовуватиме операцію «Пішохід» на вулиці Лесі Українки, 15, із Луки, повідомила речник патрульної поліції області Катерина Басалига. Вчора патрульні штрафували пішоходів по вулиці Живова. Наша знімальна група бачила це. Навпроти автовокзалу патрульні поліції лейтенант Сергій Петришин і капрал Наталя Савлук з 11-ї години штрафують людей, які переходять дорогу поза пішохідним переходом. Валерій Хміль – перший, кого спіймали на порушенні правил дорожнього руху. Я порушувати не буду, але просто людям незручно. Іти, Бог знає, з автовокзалу, іти, Бог знає, куди, щоб перейти дорогу. І так само там на тому пішохідному переході, так само перехрестя, як і тут. Це попередження, але ви як його маєте на увазі? Хорошо, я буду мати на увазі. Надіємося, що ви надіємося, що ви тут зробите пішохідний переход. Ми даного громадянина Хміль Валерія Петровича попередили, що і ознайомили з постановою, що 30.05.2019 о 11 годині 10 хвилин в місті Тернопіль, вулиця Живова, 7, пішохід Хміль Валерій Петрович прийшов проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. Тобто він зобов'язався більше такого робити не буде, буде уважний і буде переходити тільки по пішохідних переходах. Тобто людина усвідомила і зрозуміла свою помилку. Чому саме попередження, а не штраф? Тому що, дивіться, якщо людина усвідомлює, що він порушив і проявляє бажання, що він більше цього робити не буде, ми обходимося тільки попередження. Петро Комар переходить дорогу поза пішохідним переходом. Його патрульні штрафують. Петро Вячеславович, дивіться, по даному факту на вас буде винесена постанова згідно частини першої статті 127-ї. І буде накладено штраф в розмірі 51 гривні.
За годину відпрацювання операції «Пішохід» по вулиці Живова патрульні винесли 7 постанов про порушення правил дорожнього руху. З них 4 про штраф та 3 попередження, повідомив інспектор патрульної поліції Сергій Петришин. Він роз'яснює, чому обрали саме вулицю Живова. Ринок, завжди є скупчення людей, транспортних засобів. Тому є багато порушень правил дорожнього руху як з боку пішоходів, так і з боку водіїв. Найбільш концентрація дорожньо-транспортних пригод з пішоходами, де трапляються дані дорожньо-транспортні пригоди також з їхньої вини, це Лесі Українки, проспект Злуки, вулиця 15 квітня, вулиця Живова, саме тут, де ми зараз перебуваємо. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Операція «Пішохід» на Тернопільщині стартувала 1 квітня і триватиме до 4 червня. В області з початку року сталося 58 дорожньо-транспортних пригод. За участі пішоходів 55 осіб травмувалися. 6 загинуло, 12 аварій сталося через те, що люди переходили дорогу поза пішохідним переходом, повідомила речник патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, з початку року вже оштрафували 112 пішоходів. Майже 2000 осіб візьмуть участь у студентській милі. Забіг розпочнеться о 15-й годині з театрального майдану Тернополя. Як повідомив співорганізатор заходу Роман Гах, студентська миля закриває 14-ту літню всеукраїнську універсіаду. Цього року дана подія є загальноукраїнською. Вона проводиться спільно Міністерством освіти і науки України, Комітетом з фізичного виховання та спорту МОН України та Студентською спортивною спілкою України. Маршрут буде проходити з театрального майдану, вулиця Руська, вулиця Листопадова, Юліуша Словацького і фініш на театральному майдані. Ці вулиці Тернополя під час забігу будуть перекритими. За словами Романа Гаха, захід має оздоровчу мету, тому переможців не визначатимуть. Зазначу, перший такий студентський всеукраїнський забіг на дистанції «Одна миля» – це 1609 метрів – відбувся 1 червня 2018 року, до якого долучилося 15 тисяч студентів зі 100 навчальних закладів. У Тернополі студентська миля вперше відбулася у 2013 році. До Всесвітнього дня створення велоспорту тернопільські рятувальники проведуть велодень, розповідає речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. За його словами, сьогодні працівники служби їхатимуть на роботу на велосипедах, а після обіду стартує велопробіг. Дата вибрана не випадково, адже 31 травня в світі вважається днем зародження велоспорту. Саме тому начальник управління полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей виступив з ініціативою, щоб працівники установи на цей день відмовились від власного автотранспорту та пересіли на велосипеди. Планується, що працівники приїдуть на роботу на велотранспорті, а вже після обіду в рамках фізичної підготовки рятувальники, члени їх сімей, їхні друзі та пенсіонери і ветерани пожежно-рятувальної служби здійснять велопробіг шляхами області. В загальному довжина маршруту буде складати близько 30 кілометрів. Колона велосипедистів стартує від управління рятувальної служби на вулиці Лесі Українки, 6. Далі рушить в напрямку Великих Гаїв і до садиби Лісова. Далі вулиця Миколинецька до повороту до тубдиспансеру, згодом у село Березовиця. Звідти колона їхатиме до села Острів, до Каплички, потім Буцнівський міст. Поверне колона до перехрестя м'ясокомбінату і поїде назад у Тернопіль по вулиці Миколинецькій. Загалом у час учасники велопробігу проїдуть 24 кілометри. Подія триватиме до 16-ї години, розповів Сергій Данілін. Такими були новини цього випуску. На все добре.